В останні вихідні вересня розпочався сезон 21-22 української баскетбольної суперліги. Вже в першому турі жереб звів на одному майданчику, а саме на паркеті Южненського спорткомплексу «Олімп», місцевий хімік і БК «Одеса». Команда істотно змінилася, про шанси на успіх у сезоні говорити було проблематично. У спарингах із серйозними суперниками ні хімік, ні Одеси вболівальники не бачили. За першою грою видно, що команди мають відпрацювати взаємодію. Але було також помітно і те, що Южненський клуб підійшов до старту сезону більш зіграним і свіжим. До середини другої чверті підопічні Віталія Степанівського пішли у відрив на 13 очок. Виділялися не тільки гравці, що повернулися в команду, герої переможного сезону 18-19 Крістіан Джонс і Діон Едвін. З найкращого боку провели себе і інші іноземці – Моріс і Спенсер. Утім, і одеські новобранці намагалися не вдарити в брут обличчям. Келісон і Лейменіс практично врятували для команди гру, коли на початку третьої чверті рахунок став рівним – 42-42. Але дотиснути суперника підопічні Олега Юшкіна не зуміли. Своєчасне потрапляння із одеги Спенсера і ефективна гра у трисекундній зоні Моріса знову повернули господарям солідну перевагу. Більше вони суперника до себе не підпускали. 66-58 – заслужена перемога хіміка. Наступні матчі команди проведуть на виїзді 30 вересня. Хочу поблагодарить болельщиков, которые пришли сегодня нас поддержать после большой паузы. Хотелось бы поздравить всех с началом сезона. Сезон обещает быть очень интересным, очень равные команды. Да, сегодняшняя игра это тоже показала. Успех в чемпионате, не только в отдельной какой-то игре, это защита. Сегодня 58 очков, хорошая защита. По нападению, безусловно, какие-то броски легкие мы промазали, но самое важное то, что мы победили и держались на наших правилах. И, как сказал Доминик, да, мы должны становиться от каждой игры лучше и лучше. Безусловно, какая-то была нервоза, да, какой-то немножко нервничали, может, в начале, как первая официальная игра и так далее. Но молодцы, справились с этим, стояли на правилах и добыли домашнюю победу.